Курській області перебуває близько 8 тисяч військових КНДР. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен, за словами якого північнокорейські солдати ще не брали участі в боях проти ЗСУ, але це може статись вже найближчим часом. Також Блінкен додав, що Білий Дім незабаром оголосить про нові пакети озброєнь для України. І майже всі кораблі Чорноморського флоту РФ зараз ховаються у Новоросійську. Але, наприклад, в Каспійському і Середземному морях є досить багато суден інших російських флотів. Про це повідомив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Однак, за його словами, моря між собою з'єднуються каналами, тож теоретично окупанти можуть передислокувати одиниці до Азово-Чорноморського регіону. І також Плетенчук розповів, що в Чорному морі на чергуванні кілька днів відсутні будь-які кораблі противника. Однак Плетенчук зауважив, що не виключено, що це відбувається через технічні проблеми з підводними човнами або через підготовку до нового навчального року, який проводить РФ попри бойові дії. Ну і кандидат у президенти США Дональд Трамп дасть інтерв'ю Такеру Карлсону. Про це скандально відомий американський телеведучий відрепортував у соцмережі X. І, за його словами, зустріч відбудеться в місті Глендейл, штат Каліфорнія, де у Такера запланований виступ в рамках лайв-туру. Це буде перше інтерв'ю Трампа після двох замахів на політика. І стартує воно в ефірі 1 листопада о 3 годині 45 хвилин ночі за київським часом. І менш як тиждень залишається до вирішальних президентських виборів у США. Ситуація дійсно напружена, і передбачити, хто таки завоює собі Білий Дім, неможливо, адже результати передвиборчих опитувань змінюються ледь не щодня, а то й по кілька, можливо, разів на день. Наразі кандидатка від Демократичної партії Камала Гарріс трохи вирвалась вперед у двох ключових штатах, йдеться про Мічиган і Вісконсин. Як передає CNN, в останньому вона випереджає республіканця Дональда Трампа на цілих 6 пунктів, тоді як мічиганці на 5 пунктів більш прихильні до неї. Журналісти пояснили, що незначна перевага віцепрезидентки частково пояснюється відносно високими показниками серед білих виборців і білих виборців без вищої освіти. Двох груп, які традиційно, так би мовити, розбивають республіканців.